Пришла весна. Але ща вже бруньки пустила. А хто це там сидить? Та шо кломить? Але ця ігрушка буде саме перша розцвітати. Ти що там робиш? А ну злазь. Кіть-кіть. Слазь давай. Ітя. Посадили в себе тут бузок. Теж, можливо, сортовий буде розцвітати. Там бузько. Два штуки цієї весни прилетіли. Які то у нас справи.